цей міст був в жахливому стані, тому цей ремонт його та улаштування пішохідних переходів через міст має велике значення, тому що з цього боку декілька вулиць, які з'єднуються безпосередньо з центром міста Дирачі, що додасть мешканцям цих вулиць більш удобств для пересування. У рамках поточних ремонтів та експлуатації були на автомобільній дорозі Дирачі Казача Лопань, Дирачі П'ятихатки, також міст у селищі міського типу Казача Лопань на автомобільній дорозі Казача Лопань на Золочів. В 1967 році був построєн мост. З цього періоду до сьогоднішнього дня ніяких капітальних ремонтів не производилося. Это первый капитальный ремонт с того времени. Освещение тоже будет добавляться с помощью солнечных панелей. Всі ремонтні роботи були без перекриття руху для автомобільного транспорту. Термін реалізації цього проєкту до кінця року цей міст повинен бути закінчений. Ми сподіваємося, що на наступний рік ця автомобільна дорога, яка йде на дворічний кут, теж буде відремонтована в рамках великого будівництва.